Привіт усім, хто любить рукоділля так само, як і я. Ви на каналі Волошкова Нитка. І мене звати Олександра, я з України, з міста Києва. І в цей вихідний день, в суботу, я знімаю рукодільне відео для вас. Ви можете вибрати мову вашого серця і переглядати це відео з субтитрами на вашій рідній мові. Цього року весна нас неймовірно тішить, і березень розпочався дуже затишною, теплою погодою. Не дивлячись на те, що поки що немає дощів, але весь сніг уже наразі зійшов, і це не може не тішити, бо цього року дуже була сніжна зима, і тяжка зима була для нас, всіх українців. І тому ми неймовірно радіємо тому, що нарешті вже весна, за те, що тепленько, те, що кожен день гріє сонечко, і це дуже піднімає настрій. І те, що великим бонусом є те, що погода така тепла, хочеться постійно бути на вулиці, і те, що головне, що день став набагато довшим. І ось я якраз знімаю відео на початку 6-ї, де ще ви бачите дуже добре освітлений мій рукодільний куточок. Перед вами квітне чудова квітка. І дійсно, як мені підказали в минулому разі підписники, що цей гіацинт, він квітне саме тим кольором, в якому він стоїть в горщику. А горщик такий самий кольору фуксії. Дуже подобається, дуже довго, вже тижня-два в мене він стоїть, поки він розпускався. І зараз він, звісно, стоїть не тут, бо він дуже має сильний аромат, а я трошки на аромати реагую в плані алергії, тому він стоїть у нас на кухні, там тішить око, і там я аромату майже не чую. Ну, ось і пройшло 2 тижні, і я за цей період небагато чого встигла зробити. В мене всього лише один процес, який я не знаю, чи буду показувати, але я хотіла б це відео сьогодні приділити увагу своїм рукодільним запасам, своїм, бути точнішою, набором. На мене не дуже багато рукодільних наборів, але все ж таки б хотіла б з вами поділитися, щоб ми тут разом з вами їх порозглядали, подивилися. Можливо, когось із вас я надихну, і ви так само захочете придбати той чи інший набір. Отже, сьогоднішнє відео буде про мої вишивальні набори. Тож, зараз в кадрі з'являться ті наборчики, які я маю, в тому порядку, в якому вони в мене є. І ми будемо з вами їх розглядати. Ось такі, поїхали, стосики. Так, перепрошую, зараз трошки наведу камеру. Так, будемо з вами їх розглядати в тому порядку, в якому я їх покладу. Ой, падає трошки, але, бачите, нічого зараз. Так, я трохи зробила інший ракурс, щоб помістилися всі мої папочки. І ось в папках я зберігаю всі свої набори, і в текстильних папках, і в таких, які я придбала в магазині канцелярії. Ну, вони в мене стилізовані під такий вінтажний стиль Лори Ешлі. Дуже мені подобається. Це було придбано в канцелярії Віват. Якщо ви зайдете в своєму місті, знайдете таку канцелярію, то ось там будуть такі папочки різного плану. І я собі придбала, щоб красиво, акуратно зберігати там свої рукодільні набори. Звісно, смаки змінюються, і мені вже думається, що треба ці набори якось
перенести в стіл, в просту корзинку плетену, але не знаю, поки що нехай залишається так, тому що я не бачу, що у мене є, і часто забуваю, які набори лежать в цих папках. Але час і буде йти, будемо бачити. Отже, так як у нас цей органайзер лежав перший, це органайзер від Ірини Осадчої, це для невеличких дорожніх наборів. Про нього я більш детально розповідала в одному зі своєму відео, а тут я поки що зберігаю ось так деякі мілхіли і деякі маленькі наборчики. Так. Отже, давайте поглянемо. В лівому кармашку у мене є ось такий набір від Грузелок. Це подарунок від моєї вишивальної подруги, від Юлії Волкової. Минулому році отримана. І я планую цей набір обов'язково вишити, тому що півонія є одна з моїх найулюбленіших квітів. І буду якраз вишивати в сезон півонії, щоб можна було сфотографувати з живою квіточкою. Дуже мені до серця цей набір, тому він лежить і чекає свого часу. Далі я придбала на одній з виставці Handmade Expo, здається, на осінній, ось таку закладинку від Fruzelok. Fruzelok нещодавно почала випускати закладинки. Одна в мене вже вишита, друга зараз якраз в процесі, і ось це ще третя. Книжки з квітами. Наразі я не відчуваю натхнення, щоб розпочати відшивати цей набір, але він мені подобається і він чекатиме мого натхнення, мого часу. Отже, якось так. Такі невеличкі наборчики. І ще ось такий набір від чарівної країни. Це також було придбано на осінній виставці. Це гортензія, горщик гортензії. Тут же це вишивка на дерев'яшці, так, моя улюблена тема. Хто дивиться мене на постійній основі, знає, що я дуже багато вишиваю на дереві і дуже люблю цю вишивку саме на дереві. Дуже подобається, що кольорова схема, так легше очам. Ну і дуже подобається, що на підставці, тому що вішати, я не дуже знаю, як можна оформити, повісити вишиті роботи. А на підставці мені подобається, і я так буду змінювати по сезону, так, по настрою на своєму рукодільному куточку. Дуже люблю також цю квітку, гортензію, і в горщиках, і в саду, і засушену квітку теж люблю, і де певний час я мала її. Ось то теж під настрій, можливо, саме вишию тоді, коли будуть квітнути ці справжні квіточки. Так, поки що не відчуваю тяги для того, щоб відшивати, але це дуже такий улюблений мною дизайн. Так, йдемо далі. Так, візьму, витягну, щоб було легше. Так, дивимося. Ага, тут без прев'ю. Я прев'ю витягла, кудись його поділа, але це пак і схема з заготівкою від Kingdom of Handmade. Це ось теж буде така квіточка в горшику, соняшник. Я знайду і вставлю вам сюди скріншот. Я не знаю, чому я витягла. Напевно, що я хотіла вже відшивати, а щось мені не дало. Мабуть, я забула за нього. Отже, це такий теж невеличкий процес буде, такий невеличкий наборчик, то теж він чекатиме свого часу. Люблю такі невеличкі наборчики, їх можна між чимось великим. Хоча я зараз великий і не дуже вишиваю, мені
дуже тягне на такі маленькі наборчики, швидко почав, швидко відшив. Якось так. Далі ось така красуня-подушечка від Мілхілу. Дуже давно хотіла її, вінтажна троянда. І все ніяк не розпочну її. Я трошки підзабула, що вона в мене є. І дивіться, вона зовсім манюсінька, і тут дуже класно є, дуже класний бісер. Так. Треба починати, бо я, відшивши манюнькі роботи від Мілхілу, дуже вони мене затягнула, і я чомусь забула, що в мене є така красунечка, вже б давно її відшила. Треба собі відкласти, щоб пам'ятати, що вона в мене є. Так, і обов'язково треба десь поближче дістати, щоб швидше відшити. Так, ще в мене є 3 Мілхіли. Один із них ще з минулого року. Це ось ця півонія. Дуже вона мені подобається. І не хочу її відкладати також в довгий ящик. Я, як тільки прийшла новиночка в мережці в минулому році, одразу ж побігла замовляти. І виявляєте, я досі її не вишила. Мені так трошки сумно від цього, бо дуже хотіла і не вишила. Пам'ятаю, тоді було дуже багато новиночок, і, мабуть, щось мене збило з толку. Але я дуже, дуже люблю півонії, і, напевно, що буду вишивати теж в сезон і разом з цією квіткою від фрузелок. Тобто дуже, дуже класне буде поєднання. Мені дуже подобається. Треба, як то кажуть, за шкірки себе взяти і не відкладати довгий ящик. Ще в мене на виставці було придбано ось цей мілхілчик. Це вже повноцінний набір, але це, напевно, що буде відшиватися вже восени. Так, тут такі осінні кольори і осінні ниточки. Тому цей набір у мене є і буде чекати свого осіннього часу. Тут гарбузики. Тема гарбузів мені цікава і дуже подобається, тому я ось таку красу маю. І в мене ще тут є ось такий мілхіл. Він якраз пасуватиме до ось цієї моєї вишивки. Буде дуже класно в парі. Так, я якраз коли купила цей набір, дуже шукала собі ось цю манюнечку. І так вийшло, що я її вишила, а цей ні. Це обов'язково до літнього вишивання. А тепер я не поставлю її. Зараз щось полетить вниз. Добре, поставила. Це обов'язково до весняно-літнього вишивання. Можливо, до літнього. Теж не ховаю в довгий ящик, щоб не забутися і обов'язково відшити, поки в мене є бажання вишивати мілхіл. Навіть тут теж ці баночки дуже схожі. Так, залишаємо ось тут, на видному місці. Так, далі у мене є ось пак від чорнобривців, від схеми Вікторії Попович. Так. Ну, до цієї схеми ми ще дійдемо, але пак у мене вже є. Тобто мати на увазі, що схема у мене також є. Так, ну що, поїхали далі розпаковувати ось ці всі папочки. Так, дуже мало місця. Ну, напевно, що я поміняю їх місцями, бо тут менше, чим там. Не хочу сильно. Ой, перепрошую. Зараз тут все звалю. Так, нехай так буде. Так, далі. Ось цей чудовий будиночок від Уляни Яковлєвої, Козіх Кросіч. Стичні хрестики теж він має відшитися саме восени, бо він
так і називається «Квітуча весна». Гріх його залишати на потім. Я його придбала минулої осені на виставці. І саме якраз думала, що на весну я його відішью. Ох, на весну скільки ж у мене планів, але ж де знайти той час? Боже, я не знаю, я б очима тут би все вже відшила, але де знайти той час? Дівчата, порадьте, як вишивати, чи розпочинати одразу декілька наборів. Я не знаю, чесно вам кажу, я не знаю. Зараз, якщо подивитися, то нарахується дуже багато. Так, ось в такому текстильному конверті зберігається дещо цікаве. Так, дещо цікаве. Зараз ми порозглядаємо. Я зараз вам покажу, що в мене тут є, а ви мені потім скажете, що це. Це набір, так, до однієї, матеріали до одного набору. Ось дивіться, яка чудова тканинка, полочками, люрексом, так гарно переливається, Боже, і вона така цупкенька. Даю підказку, що це з лелітки. Я не зберігла в оригінальній упаковці, бо думала, що я його одразу придбаю і одразу вишию. Було придбано взимку, і я думала, що я відразу його відішью, а я чомусь трошечки злякалася складності, але набір дуже красивезний. Отже, це така люрексна тканинка. Далі ось такий красивезний бісер, золотисто-зеленим. Далі ось такі чудові ниточки з класнючим органайзером і магнітиком. Думаю, що по ниткам ви могли б дізнатися, що це. Така оксамитова стрічечка, дуже приємна на дотик. Так, і ось такі вовняні ниточки. Такі класнючі, теж мені дуже подобаються ці кольори. Давно хотіла такі мати. Отже, це все я склала в цей текстильний пакунок, так, для майбутнього процесу, але я так і не вишила. Ну що, дівчата, є у вас якісь здогадки, що це може бути? Покажу. Зараз. Це ось цей чудовий різдвяник від Лелітки. Краса. Мене дуже так трошки я боюсь у цього хардангеру, тому що я ніколи його не вишивала і боюся зіпсувати сам виріб. Тому я не знаю, тому я і не розпочала відшивати, і не знаю, як розпочати з серединки, напевно, що з серединки, так, по логіці. Питала дівчат, які вже відшивали, то такі самі були у них емоції, і так само боялися, але, як то кажуть, руки роблять, а очі бояться. Або навпаки, очі бояться, а руки роблять. І не так страшний вовк, як його так описують. Отже, я думаю, що коли вже буде холодно, вже цього літа я його чіпати не буду, цей набір. А коли вже буде так прохолодніше, ближче до зими, бо зимової вишивки у мене взагалі майже немає. Я не дуже люблю зимову тематику, тому не купую зимові такі сюжети. А якщо вже дуже-дуже щось так сподобається. Тому цей набір різдвяник від Лелітки чекає свого часу на зиму. Ну і разом з ним чекають в ось такому конвертику, чекають ці матеріали. Так, добре, підемо далі.
Що в мене тут в цій папочці? Це той набір, про який я геть забула. А це в нас дуже класнючий набір від, зараз ми знайдемо, Lavender and Lace. Теж, ви бачите, він у мене в розібраному стані, бо я мусила його ще 2 сезони тому розпочати. Ми навіть приготувала тканинку, це кашель блакитний, дуже красива тканинка. І навіть ниточки вже в мене всі є, але я так і не розпочала. Це один із зимових процесів. І надихнула мене на відшив цього процесу Танюша, My Green Button. Але Таня вже давно його відшила, і ця картина прикрашає її простір, а я ще ні. Ось так уже декілька років я не можу відшити цю дівчинку на ковзанах. Ця схемка дуже мені подобається своєю такою вінтажністю. Ця дівчинка, як дівчата на початку ХХ століття катались на ковзанах, і ці вінтажні троянди. Вінтажні троянди ось тут дуже красиві, так наче в рамі ця картина, так, ця композиція. Але я її так і не розпочала. Це треба виправляти. Але я думаю, що зараз я точно відшивати не буду, бо не той настрій. Це все відкладеться до зими. А я думаю, що до зими мені треба буде ще нагадати про цей набір, про цю схему, верніше. Ниточки я вже сама підібрала по ключу. Ну, вже таке. І придбала я цю схемочку у магазині Вишила, так? І тканинку в лелітці брала, і ниточки також в лелітці. Отже, така краса. Отже, цей набір відправляється в цю папку до найкращих часів. Так, поки дещо відкладу, йдемо далі. Ось такий у мене ковзанець, який я одразу теж не вишила. Це новиночка цієї осені зими від Наталії Лужанської. Сузір'я єдинорога. Дуже мені сподобався цей ковзанець. Оп, перепрошую, щось в мене руки не тримають. І так, я не знаю, чому я його відразу не відшила, мабуть, тому що у мене були тоді наразі декілька процесів, і ще були деякі довгобуди, які я хотіла хвости підтягнути їм. І я так була зосередилась, що забула про цю новиночку. Звісно, що зараз я її відшивати не буду, вона йде в мене до зимових процесів. Ось уже 3 зимових наборчики я маю. Хоча я кажу, що я зимові набори не люблю. Ось така в мене натура. Дівчата, не судіть мене строго. Так, кладемо сюди, нехай воно прикрашає. Далі, ось такі красунчики, подаруночок від Ані, творча майстриня. Так, це був приємно, теж поки що буде чекати свого часу. Так, далі. У мене є ось така папочка невеличка. Давайте подивимося, що у мене тут. Так, треба зробити, щоб і вам було видно. Тут якісь вже відпрацьовані схеми. Ага, тут у мене є ось ця схема від Hands On Design. Ось така гольничка, придбана в мережці і вишито. Давайте подивимося, що ж у мене тут вишито. А вишито тут у мене на перміні. Так, ось такий будиночок, і тут шерстяна така гірка. Ниточка Metella Artis підбирала я. Але, дівчата, я ніяк не можу вишити ось ці бокові частинки, де надпис.
і зшити. Ось таку маленьку гольничку я вишила, зібрала і подарувала. Зараз в мене її немає, щоб вам показати. А от цей надпис я ніяк не можу відшити, і це не дає мені можливості зібрати цей будиночок. Трошки сумно мені від цього, бо я старалася, дуже надихнулася цією роботою. І знову ж таки, на цю красу мене надихнула Танюша Green Button. Так, я не знаю, чи просто зшити так, як є, квадратну гольничку з іншою тканинкою, чи все ж таки пересилити себе і відшити той надпис, і зібрати нормальну повноцінну гольничку. Я не знаю, поки що натхнення я не відчуваю на цей будиночок. Якось так, знаєте, не дуже люблю недороблені роботи, стараюсь одразу доробити, а тут я просто зробила, в мене не вийшло, я забула за неї і вже не стала повертатися. Тепер така в мене робота недороблена, мені це, звісно, не подобається, але не знаю, чи прийде натхнення, чи ні. Напишіть в коментарях, що б ви вчинили на моєму місці. Чи ви б залишили, як є, і зшили гольничку з тим, що є, чи ви б вишили б все ж таки надпис, зробили так, як на прев'ю. Ось так. Ось така я буваю трошки лінива. Мені це самі не дуже подобається, але маємо те, що маємо, і приймаємо себе такими, якими є. Далі, ось така схема в мене є. Верніше, схема із дерев'яна заготівка. Це авторська розробка. Ви ж знаєте, Юлія Будулуца, так, що я правильно прочитала. Угу. Це я купила на одній з виставок на стенді Комоду. І мені дуже сподобався мотив, вишита Україна і такі петриківські барви, такий наш народний сюжет, і слова Тараса Шевченка мені дуже запали в серце, і я не змогла пройти повз. Але я її знову ж таки не одразу вишила, і тому вона в мене такий, що лежить, чекає свого часу. Ще тут в цій папочці у мене зберігається давнішня моя покупочка, вже років дуже багато. Одна із найперших знайомств з цим виробником повітруля – це ось такі весняні квіти. І я теж ніяк не можу відшити. І що лежить? Чекає свого, як то кажуть, часу. Так, з цією папочкою у нас все. Переходимо до наступної. Вертаємось до цієї папочки, звідки я взяла лелітку. Давайте ми вміст витягнемо, щоб було легше переглядати. Так, ось така схема від Катерини Олійник, придбана мною на виставці осінній. Я придбала 2 схемки у Каті. Дуже мені сподобалися ці чорнобривці і ці волошечки, як же ж без них. І обов'язково буду вишивати. В мене вже є деякі ідеї, як можна оформити ці вишивки або в подушку, або в сумку. Так, буду ще думати, але поки що вони в мене, ці схемки, лежать і чекають свого часу. Так, дуже прості, і їх можна навіть вишивати між такими великими схемами. Так, далі, ось такий у мене є клен. І ще в мене є каштан. Але він в розібраному стані, бо я хотіла його вишивати. Дойдемо до нього. Це новиночка від Комоду, від дизайнерки Вероніки Бурковської. Мені дуже подобаються її розробки. І там зараз новиночка вийшла Мімоза.
Дуже красива робота, і використані пухнасті ниточки від Teleartis, і там пришивні гудзики. Ну, просто краса красою. І ось тут ви можете бачити, що також є гудзики. Ось тут вони, ви подивіться тільки на ці красоти, на ці гудзички малесенькі, ручної роботи. Тож, дівчата, це просто неймовірна краса. І вже руки чешуться відшити, але буду чекати осені. Цього осіннього вайбу, коли листочки. Зараз вже, звісно, відшивати не планую. Так, йдемо далі. Ось це також улюблена тема моя. Півонія, так, від Teleartis, теж презентована на виставці новиночка осінньої виставки. Я не одразу придбала цей набірчик, так уже щось темно. Зараз піду, дівчата, включу світло. Сподіваюся, що буде краще видно. О! Ну, звісно, набагато краще. Так. Отже, ця новиночка мене дуже покорила. Я чомусь передивилася на стенді тоді, але щось там ля-ля-ля-ля, пройшлася. І я була в той раз осіння виставка декілька днів, то ось. Ні, я її не придбала на виставці. Я думала, що я придбаю, але я чомусь не придбала. І тому я поїхала вже до Ані в творчу майстриню. Придбала вже у Ані ось таку квіточку. І, до речі, цього клена я також придбала в творчій майстрині. Що, дівчата, хто в Києві, користуючись нагодою, якщо вам чогось не вистачає, то можете вживу поїхати і помацати, пощупати, подивитися відшиви і придбати наборчики, які вам до вподоби. А ось, до речі, і ось цей клен. Ой, не клен, каштан. О, бачите, я його навіть зняла етикетку, вже підготувала, восени хотіла шити, і цього не сталося. Не знаю, ну зі мною таке буває. Я з собою не борюся, просто приймаю так, як є. Ну, буває таке, не встигла. Але я точно знаю, що цієї осені обов'язково цей набір буде відшитим, буде розпочатим принаймні, для заспокоєння своєї душі. Ну, наборчики я купую тільки ті, які мені дуже-дуже подобаються, обдумано. Звісно, бувають в мене спонтанні покупки, і такі набори якщо вони в мене лежать довго, я охолола до них, і вони в мене не вишиваються, то я їх тоді дарую або продаю, як виходить. І ось те, що я казала, ось ця чудова композиція, ці чудові чорнобривчики від Вікторії Попович. Дуже полонили моє серце, всі чудові рамочці від шовковиці, від Насті. Подивіться, яка просто прекрасність. Я придбала вже з паком, у мене вже були всі матеріали, і єдине не пам'ятаю, чи придбала я тканинку. Оце щось в мене випало з голови. Ну, в принципі, це не проблема, тканинку можна придбати. Поки що я її не відшиваю. Я так налаштовуюсь, тому що тут трошки складненька робота. Є деякі стіпки, які мені не знайомі, треба буде з ними розбиратися. І буду вперше. Але я думаю, що я справлюся, тому що не справитись це неможливо, тому що маю вже великий досвід вишивки. Ось так. І дуже мені подобаються ці дизайни Вікторії. Ви подивіться, які ще є. Ще є незабудки. Так, і є яблунька. Отже, далі йдемо дивитися, що в мене ще є. Так, фокус не хоче фокусуватися. Давайте розкриємо. О, найкраще. Ви подивіться, дівчата, ви подивіться тільки на ці красоти. Це просто пісня. Одна краще інша. Це від Леля.
весняна квітка і ехінацея. Я буду співати оди цим наборчикам. Дуже вони мені подобаються. Особливо ось ця магнолія. Це новиночка цього року, і я придбала на цій весняній виставці, а це на минулій осінній. Але як вони чудово поєднуються між собою. Ви подивіться. Тут те, що у наборчиках добре, те, що вже тканинка проворолочена, підібрана. Нічого замінювати не потрібно. Ви просто берете, розпаковуєте, сідаєте і вишиваєте. Ну, єдине, що вам треба буде підібрати магнітик під цю вишивку. Але мережка про нас потурбувалася. Десь у мене був магнітик, магнолія. А куди я його поділа? Десь, напевно, в роботі. О, я так хотіла сюди його вам показати. А ну зараз. Знайшла. Ви подивіться тільки, ох, на цю красу. Ну, просто неймовірно. Як чудово пасує цей магнітик до наборчику від Лелі. Просто сиди, бери і вишивай. І магнітик тобі на дачу. Класно, просто. Так, і це дуже мені подобається, ці квіточки. Ну, це, мабуть, що буде першочергово відшито, але ж то треба знайти час, те, що я казала. Далі, ось ця мені подобається новиночка від Марічки, це була придбана в минулому році. Я не одразу так її собі схопила, а подивилася спочатку на відшиви дівчаток, надихнулася. Дуже мені сподобались ці кольори, такі зелені, заспокійливі, став оцей, просто нагадує мені дитинство. Так, де наше дитинство? І я придбала цей набір в минулому році, влітку, в магазині Моня. Теж не хочу відкладати в довгий ящик. Тут тканинка Аїда, я її не буду замінювати, бо тут повна зашивка. Ну, просто не бачу в цьому сенсу. Будемо трошки економити і працювати з тими матеріалами, які є. Далі, дівчата, мій омріяний набір, який я замовила у світ Анет. Так. Це просто казка. Ви подивіться на ці лимончики. Це на дерев'яній заготівці. Просто прекрасне, прекрасне море з лимонами. Італійське літо. Я, коли побачила цей набір, я просто думаю, все, він має точно бути у мене. Тут просто неймовірний оцей триптих, кожна ілюстрація доповнює одна одну. І таке воно, знаєте, про теплоту, про море, про літо. Ну, не знаю, що ще може викликати ця композиція. Теж планувала вишити в минулому році, не вишила. Було багато іншої роботи, але не хочу відкладати довгий ящик. Думаю, що мені треба трошечки пришвидшитися в плані моїх наборчиків. Але ж то, як то кажуть, життя вносить свої корективи, на жаль. Хочеться більше, а виходить, як завжди, на жаль. Так, ідемо далі. Ось ця блакитна папочка. Давайте разом з вами відкриємо і подивимося, що в нас тут. Так, зараз я, мабуть, що ці наборчики трошки пересуну, щоб було місце. Покладемо сюди. О, тут ще інші красоти, одні краще інших. Так, мережка. Неймовірна композиція, весна. Просто неймовірна краса. Дуже хочу відшити саме цього сезону. Вона в мене вже рік лежить, і я все ніяк не можу наважитись, бо в мене то маленькі вишивки, то я щось дошиваю. Але треба взяти себе в руки і дошити. Вірніше, і почати. Хоча б почати, а там вже воно піде. Я не буду замінювати. Я спеціально взяла на Аїді
бо тут повна зашивка, і не буду, хочу так, щоб швидко воно квадратиками йшло, не рахувати, розслабитись собі, відшити, і буду по паперовій схемі. Не люблю я ці QR-коди, не користуюся ні Фантастич, ні іншими додатками. Мені подобається по старинці паперові схеми. Бажано, звісно, щоб була вона кольорова, але якщо вона чорно-біла, то нічого, таке ми теж вміємо читати. Ну, а тут вона така комбінована. Так, далі ще маю ось таку красу в запасах. Я просто ганялася за цим сюжетом. Це від Джона Клейтона, так, Heritage Crafts. Мені дуже подобається цей набір. Це нагадує мені маму з донькою. Хоча хтось може сказати, що це двоє дівчат, одна старша сестра і друга менша. Хто зна, можливо, воно і так. Автор не уточнює, що тут зображено, але в мене перше враження, коли я побачила цей набір, в мене склалося, що це мама молоденька і її донечка. І мама збирає з ромашок, робить віночок. Дуже мені сподобався цей набір, він такий не всюди є. І я його вхопила в мережці, як тільки він прийшов. І дуже б хотіла вже розпочати, але ви ж бачите, що робиться в мене з наборами. Один краще іншого. Треба якось дійсно, чи то по сезонам розсортувати, я не знаю, будь-що так. Але мені дуже подобається, я просто мрію, і тут повна зашивка, ці кольори зелені, заспокійливі. Це зараз те, що треба. Тому цей набір дуже-дуже омріяний, дівчата. Так. Далі в мене ще є від Марічки ось такі прекрасні волошки, точніше волошкове поле. Хтось може сказати, що кози, так, кому що. Але я взяла цей набір саме через те, що тут волошки. Мені дуже подобаються ці квіти. Ну, ви самі бачите по назві каналу волошкова нитка, так, і по моєму прізвищу. І теж мені дуже подобається ця краса. Це літній варіант, це саме вишивати влітку. Так. Ну і від мережки теж зимовий набір, і звісно, що він хотівся б вишитися взимку. Ось уже 4 набори для зими у мене є. До речі, якщо б я не вишивала якісь забаганки свої або новиночки, то я б цілком могла б за сезон вишити ті набори, які я сьогодні вам показала. Ці 4. Ну що ж, треба брати себе в руки, дівчата. Просто тут треба самоорганізацією зайнятися, не розслаблятися, і тоді все буде. Взагалі, в мене в планах ці всі свої запаси не занурювати кудись в глибокий ящик, щоб забути за них, чи взагалі закинути, так? А для того, щоб улюблені набори вони були, і в будь-які моменти дістала, подивилася, що в тебе є в запасах, сіла і вишиваєш, а не купуєш щось новеньке. Зараз, якщо чесно, в мене з цим проблема, я бачу нове, і мені хочеться, і не можу себе стримати, купую, але треба трошечки з розумом підійти, так трошки обмежити себе. В принципі, воно нікуди не подінеться, так? Але є такі, звісно, набори, коли можуть кудись подітися. Так. Ой, застрягло. І ще один набір, дуже мені просто неймовірно подобається. Це від Little Stitch. Ось ця косівська плиточка, косівська кераміка. Просто неймовірної краси. Нещодавно переглядала відео Наталі візерунок. Всі знають Наталю, і вона якраз відшивала нещодавно цей косівський семплер у рушник банер. Дуже цікава в неї ідея вийшла. Кому цікаво, зайдіть, перегляньте на Наталіне відео. І цікава в неї ідея.
завжди Наталя креативно підходить до вишивки в своєму стилі. І вона так само, їй подобається косівська кераміка, і мені теж неймовірно. І ось я маю також в запасах цей набір, і я думаю, ну що можна з цього зробити? Картина це якось дуже банально. А от Наталя так додала ідеї, вона в себе відео розказувала, що, наприклад, можна з цього зробити. Так, або подушку, або як вона зробила рушник-ранер. Ну, ви знаєте, да, що таке рушник-ранер? Це він стелиться посередині столу, коли сервірується стіл, прикрашає в такому нашому українському стилі. Ну, а у мене виникла ідея, що дійсно можна зробити не картину, а ось вишити подушку. Не одну, а декілька, змінюючи місцями ці плиточки. І вона так мене, як то кажуть, надихнула, показала, як вона вишиває, що там показала ниточки, дійсно, ниточки всього 3 кольорів, але ви подивіться, які це кольори, так? Від темно-синього до від темно-зеленого до світло-зеленого. Та всього 3 відтінки, і як можна ними гратися. Просто. І каже, що шиється дуже на легко, тобто, і робота летить. Хочу дуже спробувати. Наталя мене надихнула на створення цього відшиву, тому я цей набірчик зараз оце з вами порозглядала, ще раз надихнулася і, напевно, що його висмикну зі своїх запасів і обов'язково розпочну найближчим часом, тому що руки чешуться вже засісти, але це дуже така габаритна робота. Дивіться, це буде 30 на 30 з половиною, так, 35 на 35 сантиметрів. Ну, є що поробити. А тим паче, в мене є, зараз покажу вам, є магнітик до цього набору. Я дуже люблю, коли все, як то кажуть, в тему. О, зараз трошки він. Ну, подивіться, це буде просто неймовірна краса. До речі, в наборі вже все є, і тканинка шикарна, льон. Дуже класно. А це який каунт у нас? Це 27-й каунт, Лінда, дуже комфортний, або Аїда, так, якщо ви любите Аїду. Тому треба висмикнути його з своїх запасів і покласти на видне, ой-ой-ой, падає, на видне місце і сідати вишивати. Тож дякую, Наталю. Якщо ви будете переглядати це відео, то ви мене знаєте, що ви мене дуже надихнули на відшив цього семплеру, а саме, я напевно, що буду відшивати в подушку, якщо, звісно, в мене не зміняться плани в процесі відшиву, може я ще щось придумаю. Тим паче я маю багатенько косівської кераміки, як на мене, і дуже хочеться використовувати цей стиль, він такий мені близький, рідний. Ось так. Ось такі мої плани. Так, ну що ж, в принципі, я показала вам все, що я хотіла зі своїх наборів. Єдине, що я їх не підрахувала, так, щоб бути точною. Можливо, я це зроблю, і в кінці відео ви побачите, скільки ж я маю наборів. І я сподіваюся, що я хоча б трошки вас надихнула, трошки вас розважила в ці будні. Так? Можливо, ви теж щось з цього маєте, то також беріть, діставайте свої запаси, переглядайте, надихайтеся, відшивайте їх. А якщо ви чогось не маєте, то і вам щось з цього сподобалось, то можете завжди зайти на сайт мережки або Лелітки, або рукодільного сундучка, або там, де ви звикли купувати,
і придбати ці набори. А я вас чекаю в коментарях. Будь ласка, напишіть, які з цих наборів вам сподобалися, які, можливо, не сподобалися, які б ви хотіли вишити найшвидше. Можливо, ви мені порекомендували щось вишити швидше, щось відкласти. Дівчата, мені завжди цікава ваша думка, і буду дуже вдячна вам за відгук. Отже, бажаю вам хорошого вечора, мирного, чудових вихідних і на все добре. До нових зустрічей. Па-па!